Челсі відмовився віддавати Мудрика в оренду. Динамо підписало іноземного футболіста. Судаков отримав психологічні проблеми. Сергій Ребров знову очолить Динамо Київ замість Ігоря Костюка. Шановні глядачі, а перед початком підпишіться на канал та поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. Челсі вирішив залишити Мудрика в команді та не планує прощатися з гравцем. Майбутнє українського вінгера Михайла Мудрика в Челсі поки залишається невизначеним. Як повідомляє «Тато таке», у лондонському клубі не планують ухвалювати жодних кадрових рішень до завершення передсезонної підготовки. Найближчим часом 25-річний футболіст має приєднатися до команди в Гонконзі. Після цього головний тренер Челсі Хабі Алонсо та керівництво клубу оцінять його фізичний стан і готовність до сезону. Усі чутки, які фігурують у пресі щодо клубів, які хочуть взяти Михайла в оренду та ведуть про це перемовини з Челсі, не є підтвердженими. Туреччина, Бельгія, французький Страсбург – усіх цих варіантів немає на столі, коментує ситуацію джерело «Тато таке». Йожеф Сабо дав прогноз на підсумкове місце «Динамо Київ» в цьому сезоні в УПЛ. Колишній головний тренер «Динамо» Йожеф Сабо спрогнозував трійку призерів УПЛ в сезоні 26-27. Цитуємо експерта. «Шахтар буде чемпіоном, це зрозуміло. А хто побореться за срібло і бронзу? ЛНЗ, чесно сумніваюсь. Та й «Динамо» теж навряд чи буде у трійці. У п'ятірці кияни фінішують, а в трійку можуть і не потрапити. Є шанси на медалі у Полісся та Харкова, як на мене», – сказав Сабо. Шановні глядачі, а як ви думаєте, чи фінішує «Динамо Київ» у медалях? Ми вважаємо, що ЛНЗ, Полісся та Харків випередять киян у таблиці. Ви ж пишіть ваші припущення в коментарях. Олександр Зінченко може продовжити кар'єру в екзотичному чемпіонаті. Захисник збірної України і колишній футболіст лондонського Арсенала Олександр Зінченко продовжує знаходитись у статусі вільного агента і ще не визначився зі своїм майбутнім. За словами українського журналіста Сергія Тищенка, ймовірно, наступним етапом його кар'єри стануть МЛС або один із клубів Близького Сходу. Саме команди з цих чемпіонатів готові задовільняти фінансові апетити лідера збірної України з футболу. Нагадаємо, що зараз Зінченко проходить курс реабілітації та буде готовий до гри не раніше середини осені цього року. Крузейро зробив запит Шахтарю щодо оренди бразильського футболіста. Крузейро хоче орендувати на рік правого вінгера Шахтаря Лукаса Феррейру, повідомив бразильський журналіст Марсело Брага. Угода наразі не закрита і залежить від згоди українського клубу. Зазначається, що Крузейро шукає підсилення в атаку через травми вінгерів Габріела Пека та Луїса Сіністерри. Нагадаємо, Шахтар придбав Лукаса Феррейру у Сан-Паулу в серпні 2025-го за 12 мільйонів євро. Минулого сезону бразилець не зумів вразити вболівальників своєю грою і відзначився лише 3 голами та 2 асистами в 30 матчах за клуб. Окрім того, сам гравець не дуже задоволений безпекою в Україні, а тому його повернення на батьківщину є цілком реальним. Український футболіст отримав психологічні проблеми. Півзахисник Бенфіки Георгій Судаков втратив мотивацію та любов до футболу. Зараз її намагаються відновити у лісабонському клубі. У Бенфіці вважають, що попередній сезон 23-річний українець провів невдало. Насамперед тому, що півзахиснику не вдалося впоратися з тиском через вартість свого трансферу. Однак продовжують вірити, що Судаков зможе затвердитися в іншому статусі та стати важливішим гравцем для команди. Головний тренер Бенфіки Марко Сілва зберігає віру в українського півзахисника команди Георгія Судакова, повідомляє видання «О Джого». Португальський фахівець, який очолив команду цього літа, намагається допомогти українському футболісту в психологічному плані. Марко Сілва вважає, що півзахиснику потрібно лише набути впевненості в собі, аби продемонструвати весь набір своїх якостей. Руслан Ротань заявив про те, що Полісся не готове боротися за чемпіонство в УПЛ. Цитуємо наставника.
Щоб займати високі місця, потрібно пройти шлях конкуренції. Той, який на сьогодні має Шахтар. Шахтар на сьогодні має шлях конкуренції, вони пройшли це. У них купували гравців роками на позиції краще за кращих. Тому ми на цьому шляху. Звісно, що ми не можемо сьогодні говорити, що наші завдання – стати чемпіонами. Наша амбіція – це буде правильно сказано – стати чемпіонами в майбутньому. Коли це буде? Це буде. Якщо ми будемо продовжувати у тому ж дусі, якщо у нас буде правильна селекція, якщо ми будемо робити конкуренцію вищою, і потім буде результат на довгому шляху. Тому зараз процес тільки розпочинається, заявив Ротань. Нагадаємо, що після вильоту Полісся із Єврокубків президент житомирського клубу Геннадій Буткевич сказав гравцям у роздягальні, що треба кубок виграти та чемпіонат країни. Сельта веде переговори щодо трансферу українського вінгера. Сельта зробила запит щодо можливого переходу вінгера Жирони Віктора Циганкова. Однак Сельту поки трохи відлякує висока трансферна вартість футболіста та його зарплата. Портал Трансфермаркет оцінює футболіста у 15 мільйонів євро. Єдиний можливий варіант переходу, якщо Жирона та сам футболіст погодяться на трансфер за дуже низьку суму. Відзначимо, що сам Циганков останнім часом саботує ігри Жирони та не зіграв в жодному контрольному поєдинку команди в новому сезоні. Арда Туран відмовився від екс-гравця збірної України. Донецький Шахтар оприлюднив заявку на сезон 2026-27 чемпіонату України. Головний тренер гірників Арда Туран включив до списку 32 футболістів, серед яких є й літні новачки команди. Водночас у заявці не знайшлося місця для колишнього гравця збірної України Мар'яна Шведа, який не входить до планів турецького наставника на майбутній сезон. Відзначимо, що Швед є вихованцем львівських Карпат, у складі яких дебютував на професійному рівні. Саме Карпати є ймовірним варіантом можливого продовження кар'єри для гравця в майбутньому. «Динамо» підписало 4-річний контракт з іноземним вінгером. Африканський вінгер Усман Саване офіційно підписав свій перший професійний контракт із «Динамо Київ». За інформацією африканських ЗМІ, угода між футболістом із Малі та біло-синіми розрахована на 4 роки. Очікується, що цей сезон Саване проведе у складі «Динамо Ю-21», після чого його поступово залучатимуть до матчів першої команди. Минулого сезону Саване виступав у складі Ю-19, де провів 6 матчів і забив 1 гол. Малієць може зіграти на позиції атакувального півзахисника та флангах атаки. Суркіс хоче призначити в «Динамо» відомого українця замість Костюка. Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс може вдатися до зміни головного тренера через невдалі результати команди на старті сезону. За інформацією джерела інсайди від Пасічника 2.0, керівник білосиніх уже сформував список кандидатів, які можуть замінити нинішнього наставника Ігоря Костюка. До шорт-листа увійшли 2 відомі українські тренери, один з яких усім відомий спеціаліст. Відзначимо, що минулого тижня в Україну завітав Сергій Ребров. До цього президент киян Ігор Суркіс повідомляв, що радий був би знову працювати з Ребровим в тандемі в «Динамо». А тому саме Сергій Станіславович, схоже, є наймовірнішим варіантом заміни для Костюка в «Динамо Київ». Друзі, а чи зможе Ребров повернути золото для «Динамо Київ» та знову вивести клуб в Лігу чемпіонів? Пишіть в коментарях. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.